Пане Сергію, на жаль, розумію всю ситуацію, всю глибину цієї ситуації. Я лічу, що це метанакерована політика Росії, натурально, як би так посварити. Я завжди лічив, що якраз от хто, білоруси з українцями, настільки ми з вами близькі, що ви от з вами говорите, ви по-українську говорите, я кажу по-білоруську, і ми чудово розуміємося. От в моєму розумінні, я колись вельми марив про те, що якраз білорусько-український некий союз, білорусько-українське зближення, якби стане якраз першим кроком Балто-Чорноморського союзу. Але ж я так розумію, що Путін давно це так само зрозумів, тому от прикладав і тоді багато намагань увесь час, утримуючи цю незаконну владу Лукашенки, фінансуючи її, скажімо так, забезпечуючи її силовою складовою. Ну і якби от зараз фактично розумієте, зараз ми маємо окупацію. І це щиро треба признати. Ну, якби це я не прикрою це гучить, але ж Білорусь на сьогоднішній день окупована країна. І всі ці розмови про те, що Лукашенка, так. Я, якщо ви чули звернення президента Зеленського до білоруського народу, фраза про те, що в Кремлі вже все за вас вирішили, але тільки білоруському народу, тільки білорусам визначати, чи брати участь у цій війні. Як ви думаєте, наскільки цей заклик, наскільки ці слова можуть змінити позицію тих білорусів, які готові зі зброєю зайти на нашу землю? Я дякую за спокійне, розважливе слово президента, без емоцій, тому що якби у соціальних сітках і поміж білорусами і українцями зараз багато свар поміж собою. Українці говорять, що ви там не супротивляєтеся. А ви розумієте, якби так, тут у нас велика проблема. За от останнє покоління українці зі своїми майданами, зі своїми виборами, ви розумієте, ви досягнули такого узровню, що для вас держава – це ви. Тобто ви розумієте свою відказність, що менавіто ви і є така держава. І коли вам влада ніяка не подобається, то ви її самі поміняєте. На жаль, у білорусів у нас, якби так, вивучена бездопоможність, тому що 25 років у нас, я підозрюю, що Лукашенко перші вибори він виграв, максимум другі. Починаючи з 2005 року, у нас не було ні виборів, нічого. Нас народ привучили до того, що як ти голосуєш, не голосуєш, що ти робиш, що ти не робиш, якби все одно нічого не поміняється. Тобто це, ведається, така стабільність, як на могилках, на кладбище. Да. І, на жаль, на сьогоднішній день, да, якби так, президент України абсолютно тверозий, якби так, спокійне слово говора. Білоруси, на жаль, ми не можемо, у нас немає, я вже спробував потлумачити, якби так, на всіх узровнях. Лукашенко разом з Путіним, вони давно рихтували, по сутності, новий проєкт. Вони розуміють, вони по сутності вивели неяку нову генерацію людей, для яких якби істотно, ну от тільки там неякі їхні задовольнення неяких матеріальних, якби так, їхніх питань, а все остатнє, які там стяг, яка мова, для їх це настільки не, ну от не потрібна річ, що я просто здивляюся. Я коли з нашими вихованцями легіону, які якби служили у силових підрозділеннях, у Міністерстві оборони, наприклад, я коли запитуюся, я кажу, хлопці, з якої категорії офіцера можна на сьогоднішній день робити? Вони кажуть, ну ти то саме, каже, ні, я старший лейтенант і до полковника. Кажу, ну, відовочно, чому з полковниками, з генералами не можна, тому що ну, там відбор був такий, що усіх білорусоцентричних просто прибирали одразу. Треба розуміти, що у нас воєнна контрвивідка, ВКР, вона традиційно належала у сходньому сусіду. І вони послідовно, метанаркедана керована, вони виразали усе білоруське, що могло з'явитися в офіцерському середовищі. Пане Сергію, але фактично, скажіть, будь ласка, хто зараз може змінити цю структуру, змінити реакцію білорусів? Якщо ви кажете, що так, під цим гнітом багато-багато років, навіть фактично в неспроможності зняти так званого президента Лукашенка, хто тоді це може зробити? Військові, які не пустять своїх солдатів воювати в Україну, якщо
це потрібно буде зробити, будуться блокувати якась невелика жінки-матері, якась невелика кількість людей, але рішучих, які готові, можливо, знову виходити на протести. От щось може відбутись чи ні? Тому що вже Путін там каже, що майже союзна держава з Білорусі вже створена, там ядерні боєголовки скоро будуть і тому подібне. От хто буде цими людьми, які розпочнуть цей процес? Чи цього не відбудеться? Ви розумієте, це саме. Після протесту 2020 року, по-перше, все з Білорусі з'їхало 300-700 тисяч, причому якраз от тих активних, якраз здольних на ніч супротив. Ті, хто залишився вдома, ну, як би так, напевно, так само є мужні люди, але ж збільшого пасіонарний склад, він би як зачищений з Білорусі, розумієте? Сподіватися, що з офіцерське середовище, ну, я щиро, як би так, ведучи ситуацію, я вам скажу, що зачистка йде постійно. І зараз черговий раз, якби, це саме десяток офіцерів заведені кримінальні справи з артикулом «Зрада родів». Якби цілком у нас, ведаєте, нове законодавство, прийняття кримінального кодексу, що навіть акт, коли ти там розпрацьовував який план, то це вже достатково для тебе, щоб тебе розстріляти, розумієте? Без суда, без нічого. Тобто, розумієте, вони готові для того, щоб забивати. І треба розуміти, от я от вернуся трошки назад до вашого питання, що Лукашенко тримався тільки на путінських штиках, розумієте? От чому у 20-му році, коли нас обвинувачують, чому ви не сопротивлялися, чому ми не воювали? А тому, що там уже путінська, вона, це саме, Росгварда, і вона присутнішала там повсюду, від самого спочатку, розумієте? І ми розуміли, що як тільки ми починаємо нещо робити, то просто Росія вводить свої війська у рамках ОДКБ, так звано. І просто вони знищають усіх, хто супить, розумієте? От в чому вся проблема. Сергію, є сподівання? Зрозуміло, є сподівання на те, що ну, все-таки ми не побачимо таких рішучих дій з боку Білорусі, принаймні, окрім тих обстрілів, які є зараз на території нашої України. Thank you.